Третій пішов. В ЧТУ вчергове змінився керівник. Володимир Мунцян отримав погодження з Міністерства інфраструктури, пропрацював лише 3 місяці і звільнився через незаконні вказівки та забаганки заступників міського голови. Більше розкаже моя колега. З приходом до влади Роман Клічук вже тричі змінював керівників стратегічно важливого для міста підприємства. Жоден новоспечений посадовець не зміг втриматись в кріслі директора Чернівецького тролейбусного управління понад півроку. Так, у 2001-му керувати без конкурсу ЧТУ доручили Петру Продану. Колишній правоохоронець встиг відзначитись масовим скороченням працівників та незадовільною, на думку міського голови, роботою підприємства. Після звільнення Петро Продан розповів. Відсторонення від роботи відбулося майже відразу після інформування мною мера про непрофесіоналізм і недовіру працевлаштованим членам його команди. Через вчинені ними порушення фінансово-закупівельної дисципліни, оприлюднення фіктивних документів, непридатності до виконання завдань з розвитку підприємства, тиску та необхідності реагування. В таких діях вбачаю не тільки договірну політичну, але й корупційну складову. ВО керівника рівно на 6 місяців призначили заступника Продана Андрія Долгого. Однак і він не взявся наводити лад на підприємстві, а зайнявся працевлаштуванням потрібних людей. У лютому цього року написав заяву на звільнення. Тоді у мерії знайшли нового кризового менеджера для ЧТУ. Ним став радник голови Чернівецької райради Володимир Мунцян, який навіть отримав погодження Мінінфраструктури на цю посаду. За час його керування у ЧТУ спромоглися закупити недоукомплектовані аптечки, облаштувати на території ЧТУ газову заправку та звільнити фахівців з ремонту тролейбусів з автономним ходом. Після місяця на лікарняному Володимира Мунцяна звільнили. Колектив ЧТУ щиро вдячний вам за ці 3 місяці співпраці. І хоч останні 2 місяці ви були практично відсутні, з яких останній місяць були на лікарняному, колектив в цей час продовжував плідно та безперебійно працювати. Сам же екс-керівник зазначив, що у нього склалося враження, що влада міста не зацікавлена в розвитку і успішності транспортного комунального підприємства. Хочу зазначити, що виконувати незаконні вказівки, прохання та забаганки керівництва профільних департаментів та заступника міського голови не в моїх правилах. Тому, не дивлячись на певні досягнення в розвитку підприємства, став незручним для них. Пропозиції щодо продовження контракту з боку міського голови не було, а якщо б і було, не став погоджуватись. Нині ж ВО керівника Чернівецького тролейбусного управління став Петро Лисак, який навесні звільнився з посади директора департаменту транспорту, ніби для допомоги Володимиру Мунцяну. Ірина Задорожна, Чернівецький промінь.